Дорогі друзі, рідна Хмельницька громада, у ці дні ми зустрічаємо з вами великий день – світле Христове Воскресіння. В усі часи для кожного українця Великдень був особливим. Для українців світле Христового Воскресіння – це про перемогу. Це про перемогу життя над смертю, світла над темрявою, добра над злом. Сьогодні для кожного з нас це як ніколи актуально. Сьогодні ми з вами робимо все можливе і навіть неможливе заради того, аби життя перемогло, аби світло перемогло, аби добро перемогло. Друзі, в ці дні кожен з нас зобов'язаний молитися. Молитися, вшановуючи наших героїв. Молитися за кожного українського воїна-захисника, дякувати кожному українському воїну-захиснику, молитися за нашу українську перемогу, молитися за наш український мир, молитися за нашу славну Україну. Окрім молитви, друзі, ми повинні з вами докластися до нашої перемоги дією, бо Великдень, бо світле Христове Воскресіння – це про дію. Українське життя переможе смерть. Українське світло переможе темряву. Українське добро переможе зло. Тільки тоді, коли ми докладемо для цього свої зусилля. Перемога України залежить від кожного з нас. Тож, друзі, молимося за нашу перемогу, за наших захисників, за наших воїнів. Вшановуємо пам'ять усіх наших героїв і творимо нашу перемогу. Народ, який бореться, обов'язково перемагає. У ці весняні, світлі дні нашого українського Великодня я бажаю кожному з нас перемоги. Христос воскрес! Воскресла Україна! Однині навіки! Перемоги нам усім!